реформа в Україні знову збурила пристрасті. Мешканці селища Жовтневе Волинської області протестують проти того, що в них закрили швидку допомогу. Тепер швидка до них їздитиме з міста Нововолинськ, що за 12 кілометрів. Але селяни переконані, що медики не зможуть вчасно допомогти. Чиновники ж посилаються на нові норми, де одна карета швидкої має обслуговувати 13 тисяч населення. Тож тримати її в 5-тисячному Жовтневому не відповідає реформі. Але люди відступати не збираються. Обіцяють навіть перекрити мітингом дорогу. Репортаж Катерини Курбанової. Медична реформа – загроза для життя. 5 тисяч мешканців селища Жовтнево хочуть позбавити єдиної швидкої. Люди бунтують, пункт невідкладної допомоги закрили на ключ ще перед Новим роком. Забрали автомобіль. В невеличкому відділенні цілодобово чергували водій та фельдшер. Тепер люди просто бояться хворіти. Це дуже страшно, так як в нас маленькі діти, і часто хворіють. На людей їм, грубо говоря, не чхати, те ж саме на дітей, тим більше, як на Жовтневому, дуже велика кількість пенсіонерів. Вони хочуть взагалі унічтожити вже нас, я не знаю, а дітки рождаються, старі, хворі шахтарі тут. Без швидкої ми взагалі безпорадні, бо хвора людина 12 кілометрів, враховуючи тільки доїзд, вона не в стані доїхати. Після протестів на прохання людей чиновники зглянулися. Прислали нову карету швидкої з обладнанням та ліками. А на дверях вивісили новий графік роботи. Та мешканці Жовтневого підозрюють – це окозамилювання перед журналістами. І щойно ті поїдуть, машину одразу ж заберуть. У нас скорої допомоги такої ніколи не було. От як вони зараз для показухи сюди пригнали. У нас тарандайка була, ну хорошо, хоч та тарандайка, і своя бригада була. Вона спасала. Спасала всіх. А тепер, слухайте, все забрали. Чиновники називають конфлікт безпідставним. Мовляв, екстреної допомоги людей ніхто не позбавляє. Просто тепер швидка на виклики їздитиме з міста Нововолинськ, що за 12 кілометрів. Згідно з нормами МОЗу, одна карета швидкої має обслуговувати 13 тисяч населення. Відтак, тримати її для 5-тисячного Жовтневого нераціонально. Де ближче знаходиться швидка, яка вільна, та буде їхати на селище Жовтневе. Повинен запевнити, що не погіршиться надання медичної допомоги жителям селища Жовтнево. У Києві чиновники проблеми в регіонах визнають та кажуть, треба бути терплячими, адже за один день реформа не запрацює. Торік у селах відкрили понад 200 нових амбулаторій. Цього року справу продовжать. Працюватимуть там сімейні лікарі, які дбатимуть і про профілактику, і про лікування всієї родини. От якщо амбулаторії збудували, да, близько до населення, то люди вже перестають викликати швидко так часто, як це було. Вони йдуть до свого лікаря, якого вони точно знають, що там той, якого я знаю і який мене знає. Беззаперечний плюс – нові карети швидкої, яких торік закупили майже 1500. За місяць-два, обіцяють чиновники, швидкі роз'їдуться у всі регіони. Та жителі Жовтневого словам не вірять. Кажуть, по розбитих дорогах навіть найкраща машина не встигне вчасно доїхати з сусіднього міста. А якщо шляхи ще й замити снігом, люди залишаться без будь-якої допомоги. Тому вони налаштовані радикально. Якщо швидку таки заберуть, перекриватимуть дорогу. Ольга Тохтамиш, Катерина Курбанова, Павло Лісівненко. Факти ICTV.